Львові відбулась міжнародна конференція, організована згромадженням сестер-служебниць непорочної Діви Марії під назвою «Харизма в дії». Подія присвячена 90-річниці скликання першої генеральної капітули та правового утворення трьох провінцій. У липні 1934 року сестри з Галичини, Канади та Бразилії вирішили разом творити єдине згромадження для кращого служіння вірним Української греко-католицької церкви в усьому світі. Ця конференція має для нас надзвичайно важливе значення, тому що ми готували цю конференцію, запрошуючи до співпраці як сестер, так і науковців з різних наукових інституцій, тому що ми знаємо, що дослідження життя окремих постатей нашого згромадження або дотичних до нас осіб ведуться, і ми хотіли зібрати ці різні такі наукові дослідження разом для того, щоб не лише усвідомити наше коріння, щоб наново відкрити нашу ідентичність, бо сьогодні шукаємо, як нам далі продовжувати, що Бог хоче від нас надалі. Так що ця конференція є для нас таким пошуком тої Божої волі, пошуком того Божого віяння для нас, щоб найкраще послужити Богові і нашому народові в цих непростих обставинах, в яких ми живемо. Конференція відбувається у співпраці з Інститутом історії Церкви Українського католицького університету. Науковці і богопосвячені особи хочуть з'ясувати, якими є виклики згромадження сьогодні і як на них краще відповідати з досвіду історії. Сьогодні в обставинах, коли ми маємо з одного боку вже розбудовану структуру всіх наших згромаджень, церкви в Україні, вони все одно опиняються перед тими викликами, які породила ця війна. Багато людей переміщених, багато людей опинилися за межами України. І мені здається, що звернення до сестер, служебниць, до своєї історії, а саме до події 90-літньої давності, коли було об'єднано три провінції, які працювали у Латинській Америці, Північній Америці і в Європі, і створено цілісне згромадження, яке могло подбати як про людей, а особливо опікувати дітьми, хворими людьми в самій Галичині, тобто в Західній Україні, так і серед тих іммігрантів, які опинилися у діаспорі, мені здається, що звернення до цього досвіду є дуже важливим в контексті сучасності. Аби краще пізнати служіння сестер в часи переслідування церкви, в межах конференції організували унікальну виставку історичних артефактів. Це речі, які дотичні до життя нашого згромадження, зокрема підпільного періоду. Але також тут є деякі речі, які близькі до наших засновників, до витоків. Ми хотіли в такий спосіб не лише через слово, через наукову дослідницьку діяльність, але також через таку матеріальну присутність доторкнутися до нашої історії, надихнутися на наше подальше служіння.